Тиждень загальнополітичної дискусії стартує у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорк. Очікується, що головною темою стане ситуація у Сирії. Не виключено, що у ці дні Рада безпеки ООН збереться, щоб ухвалити резолюцію щодо знищення хімічної зброї. Можливими є також консультації щодо проведення у Женеві другої міжнародної конференції за участю представників сирійської влади та опозиції. Також обговорять мирні переговори між Ізраїлем та Палестиною. А новообраний президент Ірану Хасан Рухані, можливо, зустрінеться із президентом США Бараком Обамою. Аналітики відзначають готовність Рухані до предметних переговорів зі США щодо іранської ядерної програми.